Такий був приказ. Все, 3 минуты сказали. 3 минуты. А як там було начало цієї пісні починалось? Як словами скажете? Вони ж знають корінці. Без вас. А як починалась пісня, якими словами? Може, тут у вас хоч цілий день. Ну і ще обратно. Пішли за стол. Якими словами пісня починалась? Которого это? Вот это, ну. Траве бугай поле хоче. Як ще разок? Траве бугай поле.